Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама». У студії для вас працюють Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Сьогодні у випуску. Сага про заповітні 50 копійок. У Хмельницькому знову змінилася вартість проїзду в громадському транспорті. І нашим, і вашим. Або чому подільські поборники ідеалів Майдану готові підтримувати попередників? Про спорт. Хмельничанин став зіркою стріт-воркауту. Рятівні 50 копійок. В обласному центрі проїзду маршрутних таксі та автобусах знову піднявся на ті ж 50 копійок. Відтепер жителі Хмельницького можуть проїхатись за 3 гривні в автобусах та 3,50 в маршрутках. Нова стара ціна змінилася через ухвалу Хмельницького міськрайонного суду, котрий скасував попереднє рішення виконкому, що діяло 2 дні. Від 15 вересня маршрутки та автобуси у Хмельницькому почали возити пасажирів за старими новими тарифами. Скажіть, будь ласка, скільки вас коштує проїзд? 3 гривні. Ви згідні взагалі з цим зменшенням? Дуже довольний, дуже. 3 гривні. Нагадаю, 10 вересня виконавчий комітет скасував своє попереднє рішення від 26 лютого цього року щодо тимчасового підвищення вартості проїзду. Це рішення було тимчасове і відповідно до рішення антимонопольного комітету, від 7 вересня, від 4 вересня 2015 року, відповідно якого було визнано незаконним рішення виконкому від лютого місяця, яким було збільшено тарифи на перевезення, було прийнято рішення про відміну тарифів. Та не встигли хмельничани зрадіти новим зниженим тарифам на проїзд у громадському транспорті, як вони знову змінились. Від 17 вересня проїзд дорожчав на заповітні 50 копійок. Перевізники апелюють до ухвали Хмельницького міськрайонного суду, котрий скасував рішення виконкому. Згідно цієї ухвали суду, перевезення проводяться за тарифами, які були встановлені рішенням 26 лютого 2015 року. Тобто рішення підлягає негайному виконанню. До речі, міська рада і виконавчий комітет ще не отримував офіційного суда. Це перевізники надали управлінню транспорту копію. І вже вимагають, і вже фактично перевезення здійснюється за попередніми тарифами. Офіційна позиція міськвиконкому щодо ситуації навколо заповітних 50 копійок така. Було доручено мною юридичному відділу оскаржувати дану ухвалу до Вінницького адміністративного апеляційного суду і робити звернення до відповідних контролюючих органів з даного приводу. Як на мене, ухвала суду взагалі не є вмотивованою. Голова Асоціації пасажирських перевізників Хмельницького Олександр Мішин вважає, що для простих смертних це пасажири півгривні не така велика сума, через яку необхідно сперечатися. А от для приватних підприємців, каже, 50 копійок має велике значення. Я вважаю, що на сьогоднішній день теж не повинно бути ніякого конфлікту, і перевізники так вважають. Ми все одно можемо дійти згоди, бо це не є якийсь такий серйозний конфлікт, на нашу думку, за 50 копійок на сьогоднішній день. Але вони для нас суттєві, дуже суттєві. Ми просимо тих 50 копійок залишити тільки для того, щоб ми не зупинилися. Аби остаточно врегулювати ціну на проїзд, повинні бути економічно обґрунтовані розрахунки. Деякі перевізники їх мають. Більш-менш обґрунтована ціна на сьогоднішній день в маршрутках – це 4 гривні, в автобусах – хоча б 3,50. Я ще хочу наголосити, що як в інших містах, раз ви задали таке питання, то ви повинні знати. Скажіть мені, будь ласка, де інший пасажиропотік? В Києві, Дніпропетровську, Харкові чи в інших містах? Там 5,50. Справа не в тому, що ми хочемо 5,50. Ви зараз кажете, а які там зарплати чи які це? Всі ці розрахунки йдуть в нас так само з рівня мінімальної зарплати. Питання щодо вартості проїзду залишається відкритим. Крапку у сказанні про 50 копійок, котрі то забирають, то додають, можуть поставити міські обранці. Адже рішення виноситься на сесію міськвиконкому, котра відбудеться 23 вересня. А поки що ціна залишається у автобусах – 3 гривні, а у маршрутках – 3,50. І вашим, і нашим. Троє поборників ідеалів Майдану йдуть на вибори від партії «За конкретні справи» Олександра Гереги, нардепа, котрий свого часу підтримував Віктора Януковича. Про причини такого вчинку та про те, хто від цього виграє, а хто, ймовірно, програє – далі у сюжеті.
передвиборчий сюрприз. Троє громадських активістів-майданівців Хмельницького балотуватимуться від партії Олександра Гереги, депутата, що демонстрував прихильність до попередників. Це Вікторія Сердюк, Наталія Вишнівська та Дмитро Беспалов. Я абсолютно щиро вважаю, що їм якоїсь суми не називалося. Тобто не стоїть питання, чи вони мають платити партії за конкретні справи, чи партія їм. Я думаю, що це не так. Питанням було зацікавленість просто бути присутніми в органах самоврядування і Вишнівської, і Середюк, і Беспалова, тобто бути присутнім, бути депутатом. Нам вдалося зв'язатися з Вікторією Сердюк, активісткою Автомайдану. Вона охоче пояснює свій вчинок. Мовляв, якщо інші кандидати тільки обіцяють, то Герега діє. Я думаю, що виборці мають розуміти те, що хтось робить конкретні справи, а хтось просто говорить і робить від виборів до виборів. Тому що от конкретні справи вони роблять на протязі усього часу, що вони існують. І що можуть робити, вони роблять. А інші просто говорять від виборів до виборів. Я думаю, люди мають це розуміти, це по-перше. А по-друге, є ж округи, в яких вже і Шинькович прийшов, і Герега прийшов, і ці округи, вони просто задоволені, що вони обрали таких кандидатів, тому що там, де реально робота робиться. За словами голови Ради Майдану Аліма Міщука, саме так Олександр Герега сподівається продемонструвати свою лояльність до ідеалів Майдану та підживити лави партії за конкретні справи новими людьми з репутацією захисників справедливості. І бажання того ж таки Олександра Володимировича Гереги, трошки показати свій імідж як людину, яка надає площадку і революціонерам. Тобто, яким чином відбілитися від тих законів 16 січня, і так далі. У прес-службі партії «За конкретні справи» новий політичний розклад поки не коментують, посилаючись на зайнятість, але обіцяють вже незабаром надати офіційну інформацію з цього приводу. А от реакцію виборців передбачити зараз складно, адже вчинок колишніх майданівців далеко не всіма сприймається на ура. Своє ім'я вони споплюжили, тому що все-таки, якщо ви дійсно патріоти, якщо ви дійсно йшли, скажімо, учасники Майдану, у вас ідеали були майданівські, реально вони зраджені. Отримали запрошення від різних політичних сил щонайменше чверть представників Ради Майдану Хмельниччини. Воно й не дивно. Партії сватають громадських активістів, щоб підвищити рейтинг. А ті, в свою чергу, використовують політичні сили як трамплін для потрапляння у владу. Верховна Рада в складі тієї коаліції, яка була ще на вчорашній день, яка ще сьогодні живріє, саме вона прийняла рішення про те, що людина, громадянин України, не може бути самовисуванцем. І обов'язково треба йти від якоїсь політичної сили. Втім, після такого демаршу соратників інші майданівці прийняли рішення заборонити членам Хмельницької ради Майдану іти на вибори від певних політичних сил. Це опозиційний блок. Ми розуміємо, що це зібрання регіоналів. Друга політична сила – це, скажімо так, це регіонали, які не дуже хочуть себе проявити, що вони регіонали. Це партія «Наш край», це партія «Відродження». Також в цей перелік включили партію «Поруч» Сергія Лабазюка, це зрозуміло, бо це імена партії Лабазюка, партію Олександра Гереги «За конкретні справи». І в цей список попала також партія «Солідарність» Петра Порошенка. Пропрезидентська сила потрапила у немилість, тому що майданівці вважають, нинішній глава держави не завжди несе відповідальність за події в Україні. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску. В обласному центрі активізувались віконні торгові агенти. Молоді хлопці і дівчата ходять дворами Хмельницького і пропонують на пільгових умовах у рамках державної програми замінити старі вікна на нові. Начебто нічого підозрілого, якби не одне «але». В міському управлінні житлово-комунального господарства жодних угод про співпрацю з такими фірмами не мають. Що ж це – маркетингова хитрість чи обман? І як законно залучити державні гроші до оновлення і утеплення житлового будинку – дізнавалась Юлія Астафурова. Пані Наталя мешкає у мікрорайоні Дубове. Днями до неї завітали представники віконної фірми і переконували скористатися їхніми послугами. Замінити старі дерев'яні рами на нові пластикові. Жінку насторожило, що агенти плавали у деяких питаннях. Я спитала, що за завод, яка його назва, де він розташований. Відповіді також чіткої я не отримала. Вони з цієї, скажімо так,
з'їхали з цього питання, але сказали, що працюють вони за державною програмою енергозбереження. Я про цю програму чула і чула від своїх знайомих, що вони отримують якісь жовті папірці, також державна програма енергозбереження. І що цьому заводу, назву якого вони не сказали, держава відшкодовує відсоток певний за цією програмою. Запитала, яка ж сума цих вікон, чи безкоштовно взагалі, можливо, вони встановлюють, чи якась там сума потрібна. Сказали, ну чітку суму також не назвали, але сказали, що це буде на 25% дешевше, аніж би ми замовляли вікна в якійсь другій приватній конторі. Ну, я це все послухала, я їм сказала, що добре, я подумаю, на тому ми розійшлися. Але знаю, що вони дуже часто ходять от по квартирах, і особливо вони звертають увагу на пенсіонерів. Неодноразово я цю картину сама бачила, що вони пропонують пенсіонерам. Пенсіонери, наскільки я знаю, на таке зразу погоджуються. Із контактами фірми, які нам залишила пані Наталя, йдемо до офісу. У навпівпорожньому приміщенні лише три столи із ноутбуками. На стінах кілька сертифікатів на ім'я директора, якого, до речі, на робочому місці ми не застали. А от троє працівників за відсутності Керманича не змогли на наше прохання показати документи, що підтверджують участь фірми у державній програмі з енергозбереження. А є у вас якась угода? Ну, це все в нашій управляючій. Давайте вам Словом, почути відповіді на свої запитання нам теж не вдалося. За роз'ясненнями йдемо до управління житлово-комунального господарства Хмельницького. Саме ця структура відповідальна за виконання державних програм з теплоощадності. Головний комунальник переконує, жодної угоди співпраці з підрядними фірмами про надання послуг населенню з енергозбереження немає. ЖКГ працює напряму із громадянами, чи то із головами ОСББ або банками, в залежності від вибору програми. Хто там що пропонує, на сьогоднішній день нам невідомо. Нами, управлінням ЖКГ, підписується угода, в повноваження наші входять, це співфінансування, тобто 50 на 50, а друга програма повернення відсотків – це люди безпосередньо напряму підписують угоду з банками. Програми діють близько місяця, однак ще жодної заявки поки що не надходило. Власне, немає і жодної заяви від мешканців Хмельницького, де йшлося про віконних шахраїв, повідомляють у міліції. Утім, пильність все ж не варто втрачати, застерігають комунальники. Юлія Стафурова, Михайло Габрух для інформаційного випуску. На Хмельниччині в ДТП загинуло двоє осіб, п'ятеро травмовані. Вчора біля села Нижні Вовківці Хмельницького району в ДТП загинув 33-річний чоловік. Як повідомили у Державтоінспекції, аварія сталася близько 20-ї години. Водій, рухаючись польовою дорогою на квадроциклі, не вибрав безпечної швидкості руху, перекинувся та загинув на місці. А от у Кам'янці-Подільському вже сьогодні близько першої години 33-річний водій автомобіля «Рено» не впорався із керуванням та врізався в стовп. Сам отримав забій головного мозку, а його 32-річний пасажир внаслідок отриманих тілесних ушкоджень помер. Травми також отримали ще двоє його пасажирів. Далі про тих, хто ризикує своїм здоров'ям та життям задля спасіння інших. 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Це професійне свято працівників цивільного захисту населення. А це аварійно-рятувальні служби, пожежна охорона та інші спецформування, а також ті, хто зробив свій внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, захисту життя і здоров'я людей. Професія рятівника у десятці найнебезпечніших. У дивізії запобігти, врятувати, допомогти – будні рятувальників. Чи не щодня їм доводиться ліквідовувати пожежі, допомагати під час аварії, катастроф, знешкоджувати боєприпаси, часто ризикуючи власним життям заради безпеки інших. Якраз із вибухонебезпечними знахідками на «ти» піротехнік Вадим Нероба. За рік порядка від 2 до 5 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів знищуємо. Ну, вже таких застарілих боєприпасів, але вони встановлюють не меншу небезпеку. Але все-таки я на це вчився, військовий інститут закінчував, і зараз вже 5 років практичного досвіду. Ну, тобто вже вміємо і я, і мій підлеглий особовий склад працювати нормально. Від початку проведення антитерористичної операції територія виконання обов'язків подільських рятувальників значно розширилася. Вадим Нероба на сході був тричі. В рамках першої ротації працював у звільненому Слов'янську. Там піротехнічним розрахунком було знищено близько 250 одиниць вибухонебезпечних предметів, сучасних вже на розтяжках, також саморобних вибухових пристроїв, з якими раніше в області не зустрічались. Довелося попрацювати на буремному сході і рятувальнику Артему Сові. Найважче було це дивитися
міським людям, як вони там, як їм тяжко, як вони виживають, як покидають свої домівки. От. Ну, ми старалися, і психологи були наші з міністерства, ми старалися допомагати їм, чим могли. На мирній території рятувальникам краю, а це понад 1800 працівників, також вистачає роботи. Наші підрозділи з початку року здійснили 900 виїздів тільки на пожежі. Це практично кожен день, у нас немає зупинки, ми працюємо цілодобово. Ми також допомагаємо міліції, виїжджаємо на дорожньо-транспортні пригоди. Значить, наша задача – забезпечити як можна більшу безпеку людей на водних об'єктах. Значить, наша задача сьогодні – це захисні споруди, це сьогодні протирадіаційне укриття і таке інше, таке інше. Неодноразово за свою завзятість та професіоналізм рятувальники Хмельниччини отримували державні нагороди та заохочення від обласної влади. А цьогоріч одержали ще й цінні для роботи подарунки – квадрокоптер та аероглісер. Значить, ми маємо сьогодні такий катер, який є сьогодні найшвидшим у нас в області. Він розвиває швидкість по воді до 110 кілометрів. І тому це нам дозволить оперативно реагувати на будь-які надзвичайні ситуації, пов'язані на воді для рятування людей. А ті ж представники служби, які працювали на сході і ще не мали посвідчень учасника АТО, урочисто їх отримали. За освітою психолог, за покликанням спортсмен. Хмельницький студент Віталій Фещук взяв срібну нагороду чемпіонату України з вуличного виду спорту «Стріт воркаут». Другим хлопець став у номінації «Стріт ліфтинг». Це підтягування на перекладині чи відтискання на брусах із максимальною додатковою вагою на поясі. Як Віталій виборював перемогу і чому обрав для себе цей напрямок, дізнавалась Ярослава Іщенко. Цей хлопець зі сталевими м'язами – 19-річний Віталій Фещук. Студент. Навчається в одному з хмельницьких вишів на психолога. А ще щодня тренується на брусах і на перекладині. Результат очевидний. Віталік багато разів виборював перемогу в різних областях України зі стріт-воркауту. З вуличним видом спорту в нього склалося, як у крилатому вислові, прийшов, побачив, переміг. З 2012 року почав займатися. Ну, я вийшов на вулицю, побачив турнік. Провисів, пізніше в інтернеті вів кілька відео, я почав крутити сонечки і тому подібне. Ну, хоча це не зовсім воркаут, бо це дуже травмоопасний, на вулиці цього повторяти не потрібно. Іменно стріт-воркаутом я займаюся майже півтора року. З цьогорічного чемпіонату України спортсмен приїхав не з порожніми руками. Я участвував в двох номінаціях – стріт-ліфтінг і утримання флажка. Флажку я багато не протримався, 26 секунд всього. Призового не взяв. В стрітліфтингу взяв. Переміг хлопець з Полтави. Він мене обійшов. Він чемпіон світу зараз. По приїзду зі змагань Віталік показує, які вправи там виконував. Це спортсмен демонструє один з різновидів прапорця. Наступний вид – прапор дракона. І коронний номер Віталіка – стрітліфтинг. Спортсмен показує техніку виконання вправи. Вага уявна, а зазвичай чіпляється до поясу. А це повинен вміти кожен воркаутер – тримати баланс. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску. На цьому ми завершуємо подільську панораму. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр».